вихованка дитячої студії «Разом» телеканалу «Лтава» Настя Білозуб каже, в музеї-садибі кожен отримав своє завдання. Діти висаджували квіти, прополювали і прибирали клумби. Моя задача – поливати лунки. Такі акції для юних кореспондентів, операторів та ведучих стали традиційними. Вихованки студії Настя Хоменко та Маша Буніна говорять, працювати на території музею їм не важко. Садиба Котляревського – це красиве місце у нашій Полтаві. Для нас це честь тут садити квіти та його прикрашати і робити ще красивішим. Це дуже важливо допомагати історичним пам'яткам для того, щоб наші нащадки приходили і бачили цю красу. Після закінчення роботи дітей пригостили особливим чаєм. Справа в тому, що усі квіточки і рослини, які входять в состав цього чаю, вони зібрані саме на цій садибі, на якій ми працювали. Нагадаю, садибу Івана Котляревського у Полтаві відновили за акварельним ескізом Тараса Шевченка у 1969 році. Лілія Пархоменко, Наталія Святцева, Полтавські телевізійні новини.